Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про бойківську писанку. Я вам проведу невеличкий майстер-клас і покроково покажу, яка техніка застосовується в розписі саме бойківської писанки, які є важливі моменти і на що варто звернути увагу при розписі. Отже, почнемо. Перед вами бойківські писанки. Вони відрізняються від традиційних українських писанок, які ви звикли бачити, тому що виконуються іншою технікою нанесення малюнку. Це традиційні українські писанки, які ви звикли бачити. Вони розписуються ось таким писачком. По суті, це лієчка з носиком, закріплена на дерев'яній ручці. В отвір вкладається шматочок воску, нагрівається лієчка над вогнем і за допомогою витікаючого з лієчки воску ви ось такими от рухами малюєте собі писаночку. По суті, цей писачок дає пряму лінію, якою ви як олівцем розписуєте яйце і малюєте ним різні орнаменти. При розписі бойківської писанки ми використовуємо інший інструмент. Це писачок-шпилька. Шпилька обов'язково повинна бути круглої форми. Це дає змогу вільно сковзати по шкаралупі яйця. Намистинка окунається в добре розігрітий віск, набирає на себе краплинку воску і віддає її яйцю при одноразовому швидкому дотику. При контакті з яйцем писачок-шпилька лишає два види візерунка, як ви бачите на орнаменті. Це краплинка і видовжена кома. За допомогою лише цих двох елементів можна створити різноманітні неповторні композиції, чим ми з вами сьогодні і займемося. Писачки ви можете купити готові, або ж зробити їх самостійно, як це зробила я. Ось ці писачки зробила я, вбивши в дерев'яну ручку гвіздок, в олівчик шпильку, і ще одна шпилька, просто іншої форми. Що нам треба, окрім писачка шпильки? Це бджолиний віск. В даному випадку я обрала віск білого кольору. Свічка і металева ложка. Не потрібна металева ложка, тому що ми будемо її згибати. Ми згибаємо ложку таким чином, щоб потім її поставити в банку. Для стабільності банки раджу в неї насипати пісок або якусь крупу. Дивіться, таку ложку я знайшла в господарському магазині. Вона виконана з досить таки тонкого металу, але має велику чашу. Це дуже зручно, в ній багато воску поміщається. І саме головне, що нам ще буде потрібно, це підготовлені яйця для розпису. Білі яйця, які я пофарбувала харчовим барвником, і звичайне куряче коричневе яйце. В самому початку процесу навчання раджу вам спочатку починати цю техніку робити на кольоровому папері або картону. Ваші руки звикнуть до певних рухів, і ви навчитеся поєднувати краплинку і кому в орнамент. Отже, наша ложка стоїть в банці з піском, в ній розпечений білий віск, під ложкою горить вогонь. Я кладу нашу шпильку на ложку. Ложка розігріває нашу шпильку. Ви зрозумієте, коли шпилька розігріта, вона стає напівпрозора, не біла, а напівпрозора. Це говорить про те, що віск готовий до роботи. Отже, зараз ми з вами зробимо наш перший елемент. Це буде краплинка. Від діаметру шпильки залежить, якого розміру у вас буде краплинка. Бачите? Це в мене сама велика шпилька, яка в мене є. Краплинка, звісно, бачите, велика. Тепер я візьму писачок з маленькою шпилькою. Так само ставлю її на ложку, впираю в ложку. Ложка розігріває мій писачок. Віск аж кипить в ложці, це добре. Так, шпилька розігріта.
І ви зараз побачите краплинки іншого діаметру. Бачите, яка різниця? Раджу вам в вашому арсеналі мати декілька видів писачків шпилькою, і ці два види між собою гарно поєднувати в композиції. Отже, краплинку ми з вами зробили. Тепер спробуємо зробити нашу кому. Цей писачок дає кому невеликого розміру, як ви бачите. Тому і елементи на писанці будуть більш дрібними і делікатними, в залежності від того, якого ефекту ви хочете досягти. Розписати писанку крупними елементами або погратися і зробити це маленькими елементами. Пробуємо так само ось такий от писачок. А тепер спробуємо ним зробити наші видовжені коми. Ой, який звук чарівний. Хто любить таке. Але подивіться, яка гарна у нас з вами утворюється лінія. Різницю бачите? Кожний писачок малює по-своєму. Тому ви маєте підібрати саме свій варіант. Оце такий скрипучий вийшов. Хоча дуже гарна видовжена краплинка, вона мені подобається. Отже, повертаємося до нашого великого писачка, розігріваємо його, ставлячи намистинку на ложку. Коли вона стає прозора, вона готова до розпису. І малюємо нею наші видовжені коми. Подивіться на розмір цих ком. Бачите? Важливо поставити на яйце писачок і одразу провести лінію, не затримувати там, тому що віск застигає дуже швидко. І ваші рухи мають бути різкими, швидкими і впевненими. Саме тому ми з вами зараз тренуємося на папері. Ви можете малювати як до себе, так і від себе. Дивіться, виконуючи лише ці два рухи, у нас з вами вже утворюється своєрідний орнамент. Як правило, це бічний орнамент на яйце, який ділить яйце навпіл. Або поперек, або повздовж. Бачите? Тепер ми з вами можемо спробувати робити ось таку квіточку, волошку. Ми ставимо крапельку по центру. Тепер робимо з вами пелюстинку. Яким чином її зробити? Треба, щоб кома наша вийшла не рівна, а викривлена. Дивіться, ось такого чином ми робимо викривлену кому, зігнуту. В одну сторону і в іншу сторону. Отже, у нас з вами тільки що створився новий елемент, який ми будемо використовувати. Ми проводимо центральну лінію, викривлену і викривлену. Одна пелюстка у нас готова. Отже, у нас вийшла ось така волошка. Для зручності я зібрала непогану колекцію схематичного зображення елементів і композицій з них, які можна створити за допомогою писачка шпильки. Ось приклад, який вони мають вигляд. Посилання на ці зображення я вам дам в описі під відео. Також можна малювати зірки. Ось таким чином. Насправді ви здивуєтеся різноманіттям елементів, які ви можете намалювати цією нібито простою технікою.
це може бути що завгодно. В своєму дитинстві я робила просто, коли не вміла ще малювати такі елементи, я брала у бабусі писачок і казала, можна я своє ім'я напишу. І ось таким от чином у мене на всіх яйцях ще тоді був мій автограф. Всі знали, хто написав це яйце. Це була я, Аня. А тепер я вам поясню, чому я обрала саме білий віск. Бо він універсальний і гарно поєднується з любим кольором. Він не потребує змивання. Тобто зараз я вам пропоную зробити таку писанку, де ви фарбуєте яйце або не фарбуєте, берете коричневе, наносите білий віск і лишаєте його, не змиваючи. Це дасть вам можливість дуже швидко розписати велику кількість яєць. Тепер, коли ми вже навчилися малювати на папері, ми переходимо до розпису яйця. Для початку можете взяти якесь саме непотрібне яйце і спробувати це зробити на ньому, як на черновику. Я обрала ось зелене. Звісно, це вам не папір, де на рівній поверхні легко і зручно намалювати ровну лінію. Це сфера, але тим не менш, ваша рука вже навчилася робити певні рухи. Зараз ми їх спробуємо відтворити на цьому яйці. Розігріваємо гарно нашу шпильку і давайте спробуємо намалювати квіточку. Зверніть увагу, як я тримаю писачок. Я упираю мізинець в яйце. Це дає мені стабільність руки. І таким чином у мене виходить ровна лінія. Спробуйте і ви так зробити. І так робимо ми до кінця. Ось така зірочка у нас вийшла. А тепер давайте спробуємо ще один цікавий елемент. Він мені подобається. Така собі ялинонька. Цей елемент використовують як бордюр, розділяючи вздовж або поперек орнамент. Є щось такі елементи. Я попередньо за допомогою олівця розграфила яйце, розбила його на 8 рівних частин. Таким от чином і пополам. Також поділила його навпіл поперек і кожну з отриманих частин знову поділила навпіл. Утворилася така сітка, на якій я провела ось такі зігзагообразні лінії. Зараз ви побачите, для чого я це зробила. Це ще один варіант розпису бойківської писанки. Отже, у нас є ось таке підготовлене попереднє яйце. Ми з вами гріємо наш писачок і віск. Щільно накладаючи наші коми одна до одної, утворюється ось такий от цікавий орнамент. Кому він сподобається, можете його собі повторити. А ви знаєте, що традицію створення бойківської писанки внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини? Тому ця краса має бути збережена і передана наступним поколінням. Дивіться, яке цікаве мережево. Такий у нього зовнішній вигляд, неначе його накрили якоюсь мережевною серветкою поверх.
І зараз таким самим чином ми зробимо з вами і іншу сторону яйця. Перевертаємо, розігріваємо і починаємо малювати. Форма візерунку може бути у вас різною. Ви можете розграфити своє яйце геть в іншому порядку і створити свій унікальний орнамент. Навіть маючи в наборі лише крапочки і коми, ви можете створити щось зовсім унікальне і нове. Ось така ще одна бойківська писаночка цікава у нас вийшла. Отже, сьогодні ми з вами навчилися писати ось такі бойківські писанки. Поширюйте українські традиції, не забувайте своє коріння, вчіть дітей, передавайте знання і бережіть себе. До побачення!